Цей об'єкт культурної спадщини отримав повний комплект науково-проєктної дозвільної документації. Сьогодні наші фахівці спільно з представниками обласного державного органу охорони були на цьому об'єкті. Документація є, візуальне обстеження підтверджує її відповідність тому, що було погоджено і надано дозвіл, щоб виміряти, наскільки ті відмітки, які є на сьогоднішній день, відповідають документації. Це не є в рамках візуального обстеження, то що було сьогодні проведено. Ми будемо думати, як це зробити в найближчі дні. На що там дозвільно? Пристосування горища з влаштуванням мансардного поверху. А по фасаду? Фасад – це такі роботи передбачають, роботи по фасаду також, ніяких нових елементів, які не передбачені проектна документація, на фасадах нами не виявлено. Той фронтон, який є з боку будівлі на боковому фасаді, він передбачений в документації, наскільки те, що зроблено, відповідає проектній документації погоджене, ми зараз будемо з'ясовувати. У нас сьогодні був спільний дозвільна документація, погодження і дозвол на роботи видається обласним державним органам, у якого є повний комплект документації, охоронний договір і таке інше. Тобто ми можемо сприяти обласному органу охорони, щоб ті роботи, які виконуються за його дозволом, відповідали той документації, яка є. Візуально все відповідає, а що буде, що стосується конкретних розмірів і вимірів сантиметрами, це от будемо в найближчі дні, в найближчі добу там і доби будемо з'ясовувати і робити спільні кроки з обласним державним органом.